Чи важко виховувати стількох дітей? Це запитання подружжя Зіновєвих чує часто, адже сім'я у них і справді чималенька. Аж 8 хлопців та дівчаток. Через це матір Світлана навіть отримала почесне звання героїні. Тож, яке життя в багатодітній родині? Та чому це не тільки щоденна наполеглива праця, а ще й безмежне щастя, знає наша Дар'я Пшенична. В цьому домі ніколи не сумують. Кімнати завжди наповнені сміхом, а знайти собі співрозмовника нескладно. А все тому, що в цьому будинку мешкає велика родина, у якій 8 дітей. Кожен день у них буквально розписаний по хвилинах. Щоб сказати, що у кожного дитини є обов'язаності, ну, скоріше всього, ні. Ну, ухажувати за собою вони вміють, це просто виховуватися в них. А вони, скоріше всього, допомагають. В Олександра та Світлани 2 синів та 6 донечок. З такою кількістю дівчаток звичайні ранкові збори перетворюються на домашню перукарню. Аби кожна з дівчаток була з гарною зачіскою, подекуди не вистачає і кількох годин, каже Світлана. Проте допомога – запорука успіху. Старші допомагають младшим. Якщо бачать, що я не успіваю, то старші бігом самі збираються, себе заплітають, там порядок приводять і малышам роблять, красиво заплітають. Найстаршій дитині 19, наймолодшій – 3. У цій родині кожен має заняття до душі. Емілія ходить на вишивку, вона вишиває, і Ларія на танці ходить. Я хожу на 8 кружків. Ну, одні з цих кружків – це рисування, танці, карате, куховарочка. Я увлекаюсь радіоелектронікою і зібрав підсвітку для лестниці. Вона адаптивно включається, виключається сама і тут, в кімнаті. Родина Зіновєва вільний час проводять разом. Збираються на свята, грають або ж співають пісень. Ще одна невід'ємна частина сімейних традицій – спільна вечеря. Однак на таку кількість людей потрібно готувати не тільки часто, але й багато. Посміхаються в родині. Що ми готуємо? Да, різні блюда. І супи, і борщі ми самі всі вміємо вже, да? І пирожки. Анісі у нас по тортикам мастер. Олександр та Світлана розповідають, завжди мріяли про велику родину. Сподівалися мінімум 3 діточок. А зараз, маючи 8, відчувають себе по-справжньому щасливими. Після 3-го, вже 4-го, як-то і 5-го, вже незаметно. Все пішло, ти вже навчився от, много готувати і все швидко. Как-то быстрее и разговаривать научились, не то, чтобы делать. Світлана не тільки краща матуся для своїх дітей, а ще й мати-героїня. Таке звання президент присвоює багатодітним жінкам, які виховали понад 5 дітей. Цьогоріч на Дніпропетровщині відзнаку отримали 33 жінки. Це, може бути, і неожиданно, але возникло чувство особої благодарності за внимання і підтримку держави, ну, таким сім'ям, у яких багато дітей. Наша сім'я дуже благодарна. Звичайно, бувають і непорозуміння, говорять Зіновєви. Проте, якщо в родині панують любов, повага та злагода, будь-які негаразди здаються мізерними. Саме з таким кредом сім'я крокує по життю вже зо 20 років. Дружба починається з улики. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».